Навчання фахівців для об'єднаних територіальних громад Сумщини. В обласному центрі зайнятості сьогодні стартувало навчання для безробітних. На замовлення 11 тергромад та 20 сільських і селищних рад опановуватимуть навички безпеки життєдіяльності 60 осіб. Сьогодні розпочали заняття у Сумах, Конотопі, Кролевці, Путивлі та Недригайлові. Пані Зінаїда приїхала з Лебединського району. До Сум на навчання направили від районного центру зайнятості. На даний час ці обов'язки покладаються на секретарів сільських рад. Цю всю роботу роблять і зараз в сільських радах, і це необхідно. Якщо буде на посаді тільки один староста, то я думаю, йому буде важко самому. Всі ці пункти, всі ці закони, вони повинні додержуватися в організаціях, в усіх установах. Це було б цікаво вивчити і мені повторити після деяких років навчання. Розпочали навчання із лекції про техніку безпеки праці. Ця програма в собі містить питання, які стосуються законодавчої бази охорони праці. Це ми вивчаємо основні закони, їх тлумачення сучасне і дію на конкретних територіальних угрупуваннях. Сьогодні на навчання приступила група з 15 людей. Крім цього, в обласному центрі зайнятості планують набрати ще дві групи. Триватиме навчання 7 днів з близько 10 напрямів життєдіяльності населення. Ми говоримо про те, що контролюючих організацій повинно як можна бути менше, і виробник чи надавач послуги відповідає за свою послугу. І тобто ті люди, які є на місцях, які керують якимись територіями, повинні зрозуміти про те, що ті виробники, надавачі послуг, які знаходяться на їхній території, перш за все відповідають за свої послуги, а ми допомагаємо їм зрозуміти, як правильно вони повинні це робити. Основною метою даних занять з нашого боку, з поліції, це підготовка даних осіб до забезпечення публічної безпеки та порядку, протидії адміністративних правопорушень та, можливо, виявлення кримінальних правопорушень в подальшому протидії спільно з працівниками поліції. Вони будуть підготовлені для роботи з поліцейськими. Нашим слухачам буде виданий сертифікат. Сертифікат про те, що вони отримали відповідні знання та компетенції для того, щоб якраз ці люди мали можливість надавати або забезпечувати той напрямок життєдіяльності громади, по якому особи навчаються. Ми не говоримо про те, що ми пожежників готуємо. Ми готуємо посередників між, скажімо так, населенням, органом самоврядування та між безпосередньо пожежниками. Усі, хто матиме сертифікат, отримуватимуть до кінця року гроші від обласного центру зайнятості. Сума залежатиме від виконаних робіт, але не менше мінімальної зарплати. Потім ОТГ зобов'язується працевлаштувати цих фахівців. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.